трансформери атакують. Середмістя Івано-Франківська перетворилося на поле битви гігантських роботів. На вічовому майдані зійшлися Бамблбі та Мегатрон. У ролі злого персонажа традиційно Мегатрон намагається залякати усіх своїм грізним виглядом. Я Мегатрон, я лідер десептиконів. Є серед роботів і дівчина-трансформер Арсі. Вона за сумісництвом ведуча свята. Запевняє, вже до кінця шоу лихий лідер десептиконів перейде на бік добра. Я єдиний персонаж трансформера дівчина. Така трошечки бойова, в чоловічій компанії треба мати такий характер, але в даному випадку я буду допомагати дітям зорієнтуватися з трансформерами для того, щоб злий трансформер перейшов на сторону добра. Видовищне шоу роботів для франківців влаштували подружжя Павла та Анни Оголь. Саме вони й створюють гігантські робокостюми трансформерів. Процес дороговартісний і тривалий. Втім, воно того варте, запевняють творці, адже прагнуть подарувати людям яскраві емоції. Діти різного віку, і люди, і дорослі люблять, коли такі, коли насправді можна побачити. А ми виготовляємо костюми, які на якусь хвилинку, на якусь мить роблять таке враження, що дійсно справжні трансформери є, і от такі емоції може викликати навіть у дорослої людини захват, якісь такі дитячі почуття. Малеча тим часом не дає роботам проходу. Більшість дітлахів мають вдома власні мінікопії трансформерів, тож просто не могли оминути нагоди подивитися на гігантських роботів. Оптимус, Бамблбі і багато всяких є. Я люблю і автоботів, і десептиконів. Мені найбільше сподобалось, як вони билися. Чуть-чуть було страшно. Були великі. Шоу роботів Івано-Франківську планують проводити і надалі, зокрема під час різноманітних свят та фестивалів. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.